Ентеральний насос HK-300. Здорове та повноцінне харчування – запорука швидкого одужання пацієнта. Але що робити, якщо він не може харчуватися звичним способом або взагалі не в змозі приймати їжу самостійно? Такий стан може статися внаслідок захворювання або операції, коми та інших проблем. У цих випадках лікар призначає ентеральне харчування спеціальними сумішами. Ентеральне харчування та його вірне дозування дуже важливо, щоб організм пацієнта був забезпечений всіма необхідними корисними речовинами. Ентеральний насос HK-300 призначений для годування пацієнтів через назогастральний зонд. Використання насосу для харчування хворих доцільне як у медичних закладах, так і вдома у пацієнтів. На корпусі є поглиблення для переноски та антивібраційні ніжки знизу, щоб поставити ентеральний насос на тумбочку біля ліжка пацієнта або на полицю. Прилад має невелику вагу та кронштейн для кріплення насосу до вертикальної стійки або на горизонтальній поверхні. Корпус насоса HK-300 захищений від попадання крапель вологи та виконаний з якісного пластику. Це дозволяє його санітарну обробку. Разом з насосом можуть використовуватись будь-які виробники наборів для ентерального годування діаметром від 3,4 до 4,5 мм. Трубка набору закріплюється у відсіку в напрямку подачі харчової суміші зліва направо уздовж перистальтичної системи. Зовні та всередині відсіку крокового насосу є позначки у вигляді стрілочок. Подача суміші здійснюється кроковим двигуном. Для запобігання витоку суміші для годування трубка перетискається механічним затискачем. Ентеральний насос HK-300 має просте керування та налаштування параметрів. Меню відображається на рідкокристалічному кольоровому екрані. На передній панелі ентерального насосу розташовані кнопки управління, Power – кнопка включення та виключення живлення, Silence – кнопка вимкнення звукового сигналу, Bolus – кнопка примусової подачі харчової суміші, Enter – кнопка вводу параметрів, Stop – кнопка зупинки насосу, Start – кнопка запуску ентерального насосу. Насос для ентеральної подачі харчової суміші керується мікропроцесором. Кольоровий рідкокристалічний дисплей відображає всі параметри та поточний стан роботи. Натисніть клавіатуру, щоб встановити всі параметри, такі як об'єм інфузії та швидкість потоку. Діапазон об'єму харчової суміші від 1 до 9999 мл. Або коли встановлене значення 0, то суміш подається без обмеження об'єму. Діапазон швидкості потоку харчової суміші від 1 до 400 мл на годину. Ентеральний насос має вмонтований акумулятор, час роботи від акумулятора більше 3 годин зі швидкістю 25 мл на годину. Функції контроля та сигналізації забезпечують стабільну та безпечну подачу харчових сумішей. Дуже важлива функція ентерального насосу HK-300 – візуальні та звукові сигнали тривоги. Це підвищує безпеку пацієнта та надає персоналу можливість вчасно реагувати на вірогідні негативні події у процесі. Тривоги спрацюють при настанні таких подій, як відчинені дверцята відсіку насосу, закінчення інфузії, порожня лінія, зміна чи зупинка процесу інфузії по різним причинам, а також оклюзія, тобто непрохідність рідини, що вливається. Звуковий сигнал тривоги може бути вимкнений персоналом на 2 хвилини. Треба відзначити, що ентеральний насос має всі необхідні порти для підключення до комп'ютерної техніки та мереж. Незаперечними перевагами ентерального насосу HK-300 є просте управління, легкість, компактність і мобільність, висока надійність та тривожна сигналізація, доступна вартість і швидкість поставки. Насос для годування пацієнтів HK-300 – запорука одужання ослаблених хворих. Купити інтеральний насос ви можете через замовлення на сайті або просто зателефонуйте. Медичний маркет ITMED робить доставку по Україні.